У кімнаті запах формаліну. Щоденно троє тутешніх працівників реставрують до 20 аркушів. Фахівців, кажуть, бракує. Повинні були нам дати 10 реставраторів для того, щоб ми могли врятувати якнайбільше цих документів. Але на цьому все закінчилось. Людей нам не додавали. І от три чоловіка в нас всього-навсього займаються цією реставрацією. Та перш ніж потрапити до рук реставраторів, ці документи із горілого у 2003-му Кам'янець-Подільського архіву тут вивчають, відбирають і сортують. Я справи формую по-новому, тому що вони були в стані розпорошеному, перемішаному. І після цього я передаю на реставрацію. Фрагменти, листочки, цілі справи тут дуже рідко попадаються. В основному збираю фрагменти, аркуші окремі. Нині відновлено 17% від врятованих у пожежі обгорілих документів. Зараз реставрують матеріали Подільської казенної палати. В пожежі згоріли документи 5 найцінніших фондів, джерельних пам'яток історичних правобережної України кінця 18-го, початку 20-го століття. Це майже 101 тисяча одиниць зберігання. На сьогоднішній день вже ідентифіковано майже 37 тисяч одиниць обгорілих фондів. До Хмельницького обласного архіву потрапили і ті документи, які вдалося зберегти від вогню. Це метрики, гербові документи, протоколи засідань Подільського губернського правління з 19 століття. Нині їх сортують і переносять у місця постійного сховища. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.